Бо у нас традиційна медицина, вона лікує тільки вологий кашель. Вологий кашель для того, щоб відхаркувати, а сухий кашель, алергічний кашель, такий симптоматично після віруса, як його називають, бронхіальний кашель, його вони не лікують. Бо у нас дуже маленький вибір препаратів, які можуть лікувати сухий кашель, і там дуже такий поганий склад. Я зробив гарний склад такого препарату, який буде допомагати людям позбавлятися від сухого кашля. Це препарат Тусілен. І дітям, і дорослим можна. Він без спиртів. А хочу ще сказати, що завтра, мабуть, я поїду на підприємство і хочу випустити цілу лінейку препаратів таких, які будуть зроблені як водні екстракти. Вони не дуже водні, але в них спиртів не буде, вони будуть ці водорозчинні, які можна використовувати як препарати, там, наприклад, там, бетулін у нас є у вигляді, там тантал є у нас для печінки у вигляді капсул, таблеток. Але я хочу, щоб це був ще рідкий препарат. Бо налив собі в ложечку, випив. Бо я колись робив краплі, але вони дуже-дуже концентровані. Їх там потрібно 5-6 крапель. А люди приймають, там людина при мені взяла препарат імунофіт в краплях і ось так поставила стакан і каже, ось це ваш препарат. Взяла і ось так пшикнула туди. Я кажу, що здуріли? А що, я так п'ю і раз, і залпом випила. Я кажу, як ви себе відчуваєте? Нормально, в мене імунітет підіймається. У вас на фоні імунофіту у краплях імунітет не підіймається, він зривається, як бомба. І робити цього не потрібно. Бо там написано не більше 10 крапель. Це не Бехтерівка і не Хегельмейстер. Це не настоянка, це краплі. Там дуже велика концентрація діючої речовини. Тому це не пити, це краплі у водичку, на стаканчик чи на ложечку водичку. Оці краплі, які в мене є, там імунокс, імунофіт, там оці краплі, які я продаю, з ними потрібно дуже обережно, бо там дуже-дуже велика концентрація діючої речовини. І я тому хочу зробити такі, щоб були не мега концентровані, прибрати спирт і зробити, щоб вони були водорозчинні. Доброго вечора, Андрій Андрійович. Скажіть, будь ласка, вітамін С дозіровка 1000 мг приймати раз в 3 дня? Ні. Чого це? Можна приймати 1000 мг, це не дуже велике дозування. Людина на протязі дня може приймати дозування 5000 мг. Це нормально. Якщо у вас нирки працюють гарно, то ніяк ви це не зможете, шкоду собі ніяким чином не зможете зробити. Є книга, вона називається «Біоокислителі». Вона зроблена як монографія після конгресу лікарів, які проводилися там десь, я вже не пам'ятаю, де дуже багато років люди вивчали прийом сапліментів і вітамінів в низьких, середніх, сверхвисоких і дуже високих дозуваннях. І є вітаміни, які в дуже високих дозуваннях можуть бути, мінерали і вітаміни, які можуть бути некорисними. Що це? Це кальцій в високих дозуваннях некорисний. Калій в дуже високих дозуваннях довго некорисний, бо за рахунок цього може бути у людини щось з нирками там. Ниркова недостатність може формувати. Далі, але дуже високі дозування і дуже довгий прийом вітаміну С, вітаміну Д, кальцію. Що не може причинити людині нічого поганого? Це високі дозування вітамінів